Привіт, мої улюблені та дорогі глядачі! З вами сьогодні знову я, Даринка Попко. Ану, відгадайте загадку. Улітку вони відпочивають, а зимою дітей катають. 1, 2, 3. Здогадалися, що це? Правильно, ми сьогодні поговоримо про санки. Тож, пропоную, не гайте жодної секундочки, а хочеш дізнаватися якомога більше про їхню історію. Поїхали! Якщо заглибитись в історію, то саме санки є одним з найстаріших засобів пересування. І використовували їх не лише у північних країнах, але й у південних. Наприклад, в давньому Єгипті поки що найстаріші сани, що були знайдені археологами, сягають 2 століття до нашої ери. Популярними сани були і під час давньоруської доби. Тоді це був один з почесних видів возів, на якому їздили навіть князі. Найчастіше в сани запрягали коней, собак, а також биків. На Русі їзда на санях була більш престижнішою, ніж їзда на колесах. Тому для всяких урочистостей брали саме сани. Древні сани мали вигляд човна, а також у них були загнуті краї. Один край був більш загнутий спереду або ж ззаду. Також у них було дозволено, окрім того, щоб сидіти, лежати. Сани пройшли багато видозмін, щоб стати такими, якими ми знаємо їх тепер. Найдавнішим їхнім прототипом на території України вважаються так звані волокуші, що використовувалися населенням Полісся та українських Карпат. Такі найпростіші засоби пересування були популярні і на Східному Поділлі, про що маємо згадки другої половини 19 століття. На волокушах господарі транспортували плуг до поля. Вони мали вигляд 2 жеребин, які схрещувались у передній частині таким чином, щоб їх могли розсувати та зсувати, а тягли їх воли. А ви знали, що існують? Не обов'язково бути професійним спортсменом у нас. З часом виникло 3 різновиди сани. Перший – вантажний, другий – господарський, а третій – виїзний. До прикладу, господарські сани були універсальними, а також називалися опліни. Подібними до господарських були великі вантажні сани, які у Карпатах чи на Поділлі називали гринджолами. Вони мали більші розміри і масивнішу конструкцію, ніж господарські. Для транспортування вантажу на них могли робити настил із дошки. Погода у Львові непередбачувана. Щойно падав сніг, а зараз уже сонце світить. До речі, про сонце. А ви знали, що існують такі сани, на яких можна кататися влітку? Так, влітку. І називаються вони слайсери. Це є такі великі пластикові контейнери, всередину яких наливають воду. Після чого ставлять у морозилку на 1-2 дні. Далі катайтеся доскочу, хоч у найжаркішу погоду. Я цей факт, звичайно, не перевіряла, але дядько Гугл сказав, що це точнісінька правда. Але повернемось до звичайних зимових санок. Єдине, що слід не забувати, це правила безпеки. Тому, щоб уникнути неприємних інцидентів, пропоную вам спочатку навчитись кататись на санах. По-перше, важливим є вибір гірки. Уважно подивіться, чи немає якихось перешкод у вигляді дерев, кущів чи ям. По-друге, тепло і зручно вдягніться. По-третє, сядьте в санки так, щоб вам було комфортно. Відштовхуватись краще руками чи когось попросити. Не обов'язково бути професійним спортсменом для того, щоб кататися на санах. Потрібно робити це у задоволення. А з вами сьогодні була знову я, Даринка Попко. Папусики, а я йду кататися.